крайня точка. Крайня. Вон крайня точка. Біжіть сюди, куди? А тут чого не вибігає? Чого ви мене крайнім робите? Ну йди вон до подивися, чи вибігає. Ну ти біжіть, а там сухо. Якщо вона вбігла тако, то вона б за 5 секунд вбігла. Так. Винні, або по тебе, що зараз там Ну то ж вода йде до тебе, ж іде. А дай,